Отже, продовжуємо наш перший день сьогодні, який ми минулого разу не завершили, те, що планувалося. Нагадаю, що ми з вами розглянули основу управління проєктами, що таке управління проєктами, далі визначення проєкту, проєктна та операційна діяльність, характеристики проєкту, далі стандарти управління проектами. Більш докладно почали розглядати PMBOK. В PMBOK ми розглянули дисципліни. Дисципліни такі: це управління інтеграцією проекту, управління рамками проекту, управління строками або графіком проекту, управління вартістю проекту, управління якістю проекту, управління людськими ресурсами проекту, управління комунікаціями проєкту, управління ризиками проєкту, управління закупівлями проєкту, управління зацікавленими сторонами проєкту. Вже управління строками, воно називається або графіком, чому я так кажу, тому що з англійською це schedule management, і відповідно це можна перевести, перекласти і як строки проєкту, і графік проєкту. Ось такі дисципліни, і ми їх розглянемо пізніше, розглянемо більш докладно, хоча, як було сказано, ми зробимо екскурс у технологічні моменти розробки програмних систем, чим займемося вже сьогодні. А ці дисципліни ми будемо усі розглядати. І так само усі процеси, які регламентується PMBOK, діють в рамках ось цих дисциплін, але ще і у рамках груп процесів. І групи процесів, нагадаю, це ініціації, планування, виконання, моніторингу та контролю та завершення. Щоб подивитись на групи процесів під час життєвого циклу проєкту або фази, то спочатку, нагадаю, ініціації, потім йдуть планування і виконання. Ось тут ітераційно діють процеси, може бути декілька ітерацій, весь час діють процеси моніторингу та контролю, далі в кінці йдуть процеси завершення. Ось приблизно так це виглядає. Ну і тепер розглянемо більш докладно по дисциплінах, які є процеси, які рекомендуються використовувати процеси у тих чи інших дисциплін. Відразу скажу, що відноситись до цього треба критично, тобто добре, що є PMBOK, добре, що ці процеси розкидані по дисциплінах і групах процесів. Це дає певне уявлення про те, деякий процес буде під час робіт над проєктом, але ще раз наголошую, треба відноситись критично як до наповнення, так і до розподілу цих процесів. Справа в тому, що стандарти пишуть, хоча й розумні люди, але все ж живі люди, і звичайно, що будь-які люди можуть і помилятися. Це раз. Друге, жодний стандарт ніколи не врахує усього різноманіття, яке може бути. Це друге. Третє, те, що просто різні частини стандарту, це очевидно, були написані різними групами розробників цього стандарту, і тому є певні невідповідності. Якщо вже трошки подивитись більш прискіпливо, то можна знайти ось ці невідповідності. Ну, головне не це. Звичайно, що дуже добре, що цей стандарт є, дуже добре, що він описує правильно багато речей у процесі управлінні проєктами, але знову ж таки не треба ось так просто вважати, що якщо ви візьметесь, ось будете в організації впроваджувати стандарт управління проєктами PMBOK, то обов'язково треба впровадити ці процеси і буде вам щастя. Ні, не буде. То не обов'язково, можливо, всі процеси впроваджувати. По-друге, не обов'язково
обов'язково їх впровадження принесе успіх. Так що, ще раз наголошую, я вас закликаю до всіх цих і інших речей, які написані в мудрих книжках, відноситись критично. І просто перевіряти все, по-перше, своїм досвідом і практикою, а по-друге, просто здоровим глуздом і логікою. Так, хтось до нас приєднався, здається. Чи хтось приєднався ще, кого не було? Якщо хтось признався, то скажіть. Так, ідемо далі. Отже, тим не менше, розподіл процесів по дисциплінах або галузях знань і по групах процесів. Отже, тут по вертикалі йдуть стовпчики з групами процесів, група процесів ініціації, планування, виконання, моніторингу та контролю і процесів закриття. А по горизонталі йдуть дисципліни. А тут в клітинках цієї таблиці є процеси. Уже управління інтеграцією проєкту. Тут такі процеси ініціації, розробка статуту проєкту. Далі група процесів планування. Це розробка плану управління проєктом. Далі група процесів виконання – це керівництво та управління роботами. Тут все це в рамках дисципліни управління інтеграцією проєкту. Група процесів моніторингу та контролю – це моніторинг та контроль робіт проєкту і також інтегроване управління змінами. Ну і далі закриття проєкту або фази. Закриття проєкту або фази – це і процес у групі проєктів закриття. Отже, ось ви бачите такі процеси, які рекомендовано розглянути в рамках, використовувати в рамках дисципліни управління інтеграцією проєкту. Ми обов'язково розглянемо всі ці дисципліни більш докладно і відповідно групи процесів більш докладно для кожної дисципліни, розглянемо процеси більш докладно. Ну, зокрема, ми будемо розглядати управління інтеграцією проєкту, хоча, зважаючи на те, що дисципліна ця тут йде перша, розглядати ми її будемо останньою. Чому останньою? Тому що в ній є посилання вже на інші дисципліни, які ми будемо розглядати, і, на мій погляд, більш логічно і розглядати після того, як ми розглянули інші дисципліни, які зав'язані якраз в управлінні інтеграцією. Отже, ось так. Ну і навіть тут можна, якщо критично підходити, можна задати собі питання, чому інтегроване управління змінами – це в нас не процеси виконання, а процеси моніторингу та контролю. Ну, відповідь не очевидна. Отже, управління рамками проєкту, наступна дисципліна, тут група процесів ініціації немає. В групі процесів планування, тут планування управління рамками проєкту, збирання вимог, визначення рамок проєкту і створити ЄСР. ЄСР – це скорочення від ієрархічна структура робіт. Так само будемо розглядати цю дисципліну і будемо говорити більш докладно про це пізніше. Але ось розподіл саме такий. Далі. Група процесів моніторингу та контролю в управлінні рамками проєкту – це підтвердити рамки проєкту і контролювати рамки проєкту. Груп процесів закриття зовсім немає. Ну, ось так, такі пропозиції у PMBOK щодо розподілу процесів для управління рамками проєкту. Можливо, є якісь запитання. Якщо вони є, то давайте їх зараз. Тут немає. Далі йдемо. Наступна дисципліна – це управління графіком проєкту. Знову ж таки, в групі проєктів ініціації тут немає процесів, а в групі процесів планування тут є.
планувати управління графіком, визначити роботи, визначити послідовність робіт, визначити ресурси для робіт, оцінити тривалість робіт, а також розробка графіку проєкту. От такі групи процесів планування. Груп процесів виконання зовсім немає, а моніторингу та контролю управління графіком проєкту і групи процесів закриття також немає. Далі. Управління вартістю проєкту. Ініціації немає. План управління вартістю – це група процесів планування. Оцінка працевитрат – знову ж таки, група процесів планування. Виконання процесів немає. І моніторинг та контроль – контроль витрат. Далі. Управління якістю. Знову ж таки, ініціації немає процесів. Процеси планування – це… Процеси планування – це визначити бюджет, планувати управління якістю. Також процеси виконання тут є, здійснення, забезпечення якості і процес моніторингу та контролю, здійснення контролю якості. Тут… Якщо подивитись на ці групи процесів, так само розподіл здійснення забезпечення якості та здійснення контролю якості, тут дещо так умовні такі поділи, які тим не менше застосовуються. Отже, управління якістю проєкту. Запитання якісь, можливо, є. Запитання. Тепер управління людськими ресурсами проєкту. В ініціації немає процесів, в плануванні планувати. Управління людськими ресурсами в виконанні тут є, набір команди, розвиток команди проєкту і управління командою проєкту, моніторингу та контролю немає, процесів закриття немає процесів. Управління комунікаціями проєкту, тут ініціації немає, планування управління комунікаціями проєкту, ну і далі виконання – це управляти комунікаціями і моніторинг і контроль – це контроль комунікацій. Ось такі процеси. Далі – управління ризиками проєкту. Ініціації немає процесів, планування, план управління ризиками, визначити ризики та продуктивність, якісний аналіз ризиків, кількісний аналіз ризиків і аналіз плану ризиків. Ось це група процесів планування. Тут, знову ж таки, якщо подивитися з іншими дисциплінами, якщо критично подивитися на ці процеси, то планування є всюди, планування діяльності відповідної в рамках цієї дисципліни. Але тут додається процес аналіз плану ризиків. Чому немає аналізу плану, там, скажімо, управління рамками або там управління вартістю? Не зовсім зрозуміло, але так воно є. Отже, групи процесів виконання немає. Тут процесів і моніторинг та контроль, тут є контроль ризиків процесів. Далі, управління закупівлями проєкту. Тут в ініціації немає. Значить, план управління закупівлями на плануванні, виконання немає. Контроль закупівель – це група процесів моніторингу та контролю, ну і закрита закупівлі – група процесів закриття. Далі. Управління зацікавленими сторонами. Визначити зацікавлені сторони. Ось тут з'явилися процеси в групі процесів ініціації, що не було для всіх інших дисциплін, окрім інтеграції проєкту. Далі. В плануванні план управління зацікавленими сторонами. І моніторингу та контролю управління взаємодії з зацікавленими сторонами. Що таке зацікавлені сторони проєкту? Що чи хтось мені може підказати?
зацікавлені сторони проєкту. Хто такий? Ну, сміловіше. Приклад інвестори. Минулого разу ми розглядали означення, що таке зацікавлені сторони проєкту, або англійською stakeholders. Object stakeholders. Наприклад, інвестори, наприклад, ну, вони називаються спонсори терміну проєктного управління. Так, взагалі, загальне значення яке? Це ті особи або організації, які мають інтерес у результатах проєкту. Все зацікавлені сторони. Далі йдемо. Вже ми розглянули з вами дисципліни і групи процесів, і ви принаймні зараз бачите приблизний обсяг з того, що треба опанувати в рамках PMBOK. Звичайно, що це тільки назви, тільки заголовки, за кожним заголовком може стояти більше або менше відомостей про той чи інший процес. Ну, я вже не кажу про те, що певні галузі мають свої особливості, зокрема, і галузь розробки програмного забезпечення, з якою ми тут будемо мати більше справ, ніж з іншими галузями управління проєктами. Отже, далі фази проєкту. Фази проєкту – це окремі частини в рамках проєкту, що вимагають додаткового контролю для ефективного управління досягненням основного результату проєкту. Може бути поділ проєкту на фази в рамках життєвого циклу всього проєкту. Тобто фази – це певні частини проєкту, які мають свій початок і свої закінчення. Яким чином виділяються фази проєкту, залежить від характеру проєкту, від предметної області, в якій виконується проєкт, і, можливо, від інших характеристик. То PMBOK не фіксує, яким чином поділяється проєкт на фази, і чи треба його поділяти на фази. Що стосується проєктів з розробки програмного забезпечення, то там такі рекомендації є, є різні методології, є різні такі пропозиції щодо поділу проєкту на фази, і ми розглянемо більш докладно. Отже, далі. Якщо ми згадаємо інші стандарти, ось це ми розглядали з вами PMBOK, то ось ISO стандарт 21500, і також регулює проєктну діяльність, більш звертає увагу на виконання проєктів в середовищі деякої організації. Ну, і тут є така відома діаграма, яка вміщує проєктну організацію в середину якоїсь організації. Вже є деяка організація, далі в неї є якась стратегія, є можливості. І можливості далі виконання проєктів. І далі ось є проєктне оточення. Проєктне оточення, коли є можливості, розробляється так званий бізнес-кейс. Тобто, чим проєкт може зарадити бізнесу. Далі народжується з цього проєкт. Йдуть процеси управління проєктами, далі продуктові процеси, процеси підтримки, і все це знаходиться у проєктній організації. Ну, і є якесь керівництво цією проєктною організацією, всіма проєктами. Далі проєкт дає якісь поставки, які вводяться в експлуатацію, починається експлуатація, далі бенефіц, тобто якісь плюшки або якісь там результати позитивні для компанії, які, знову ж таки, аналізуються в рамках організаційної стратегії, яка може змінитися і так далі. Ось такий цикл приблизне існування проєктів в організації на дуже-дуже такому високому рівні за ISO 21500. Звичайно, що це стосується тих організацій, які постійно займаються проєктами.
може бути така ситуація, коли просто створюється окремий проєкт, для якого немає окремої такої готової організаційної структури, він створюється на базі існуючих організаційних структур і виконується проєкт, потім надалі організаційна структура не створюється. Це можливо для, особливо для великих проєктів. Давайте запитання, якщо вони є. Немає запитань. Розглянемо трошки про інструменти для підтримки ведення проєкту. Ось вам обов'язково в командах для роботи над проєктом знадобляться певні інструменти. Треба зазначити, і, можливо, я вже вам це казав, що головним інструментом для менеджера проєкту є текстовий процесор, який дозволяє створювати документи. Будь-який текстовий процесор, або зараз розповсюджені в мережі, або якісь настільні текстові процеси кшталту Word або інших офісів, і так далі. Всі ці інструменти є головними, тому що здебільшого в рамках керування проєктами створюються документи. Звичайно, що потрібні і таблиці певні, бо мають бути якісь списки, мають бути якісь чек-лісти, мають бути якісь такі каталоги і так далі. Ризики, проблеми, результати тестів, тощо, тощо, тощо. Так, для цього також потрібні інструменти, ну, і інструменти можуть бути або дорогими і платними, і важкими, або відносно дешевими, і безплатними, і легкими. Залежить від багатьох чинників, зокрема від розміру проєкту і від прийнятої культури в організації, але такі інструменти потрібні. Це друга частина. Текстовий процесор, якісь таблиці потрібні, і потрібні специфічні інструменти, які дозволяють будувати так звані діаграми Ганта. Діаграма Ганта – це засіб представлення робіт по проєкту у вигляді такої деревовидної структури ієрархічної із зв'язками між частинами цієї структури. І ось такі засоби також потрібні. Потрібні вони для проєктів, які трошки більше, ніж проєкт на 2-3 особи на 2-3 тижні. Якщо такі проєкти маленькі, то для них діаграма Ганта може бути непотрібна. Якщо більше проєкти, то вже там треба і будувати для того, щоб робити якісь передбачення щодо термінів розробки, щодо обсягів розробки, щодо залучених ресурсів, щоб потім контролювати. Вже ці інструменти є потрібними, є затребуваними і вони існують. Які інструменти із останньої такої серії, тобто що стосується текстових процесів, електронних таблиць, це ви зможете вибрати самостійно. Ну і цей інструмент також можете вибрати самостійно, просто для них, про них ви знаєте більше, ніж для ось цієї останньої групи, про неї я трошки зараз скажу. Отже, Microsoft Project. Microsoft Project це інструмент від Microsoft в рамках Microsoft Office Professional, який дозволяє будувати ось ці діаграми, відслідковувати виконання проєктів. Доволі розвинутий інструмент, він вже доволі старий, ну, мабуть, десь біля 20 років. Він розвивався разом із цим офісом. Ну і тут типовий такий аркуш Microsoft Project для деякого проєкту, для якого може бути побудована та сама ієрархічна структура робіт, про яку вже йшлася мова, і далі може бути побудована ця діаграма, яка називається діаграма Ганта, і далі може бути відслідковування робіт, можуть бути і інші представлення щодо ресурсів проєкту, щодо витрат проєкту, тощо. Ось такий проєкт, інструмент, хороший інструмент, я не буду його критикувати. Хороший інструмент, тому що довга історія, вже багато разів використаний, і багато мільйонів разів, мабуть, використаний, і, звичайно, що
ті помилки, які були, вони виправлені, і нові функції з'явилися, які були потрібні. Отже, хороший інструмент, нормальний робочий, недолік відносно того, що це платний інструмент, і його треба купувати в рамках офісу. Далі, що стосується безоплатних або умовно безоплатних інструментів, то звичайно їх також є дуже багато. Можливо, в останні 10 років з'явилось дуже багато таких систем, які пропонують управління проєктами. Звичайно, що вони є такі не дуже добрі, є кращі, є такі, які називаються системи управління проєктами, але підходять тільки для маленьких проєктів, наприклад, взяти той же самий Trello із популярних або інші якісь такі засоби. А що стосується тих, хто може будувати в тому числі діаграми Ганта, то ось я підібрав два, які ви можете розглянути. Це ClickUp. Така є можливість, це цілком таке хмарне застосування, тобто воно діє тільки в веб, клієнта такого встановленого немає. І плюс те, що проєкт знаходиться в мережі, і далі всі мають доступ відразу до проєкту, незалежно від того, де хто знаходиться. Звичайно, що безоплатна версія має обмеження, і якщо ви виконуєте один проєкт, то ви можете користуватися. Якщо ви в організації, яка веде проєкти постійно, то вам треба буде купувати платну версію, точніше підписку оформлювати на ClickUp. Ось так. Так, є можливості, є можливості побудувати і діаграму Ганта, і побачити списки робіт, і ресурси призначити тощо. Є така можливість. Далі, Gantt Project ще не таке безоплатне застосування, безоплатна програма, яка дозволяє так само будувати ті ж діаграми Ганта, судячи з назви, окрім того, дозволяє призначати ресурси. Одним словом, можна назвати молодший брат Microsoft Project. Звичайно, функціональність трошки менше, ніж Microsoft Project. Є певні обмеження, але плюс, що безоплатна, ну, доволі проста у використанні. Така система. Які ви виберете собі інструментарії, залежить від вас. Я не буду вам диктувати, які вам треба вибрати інструментарії. Подивіться, можете навіть вибрати, якщо вам подобається щось інше, не те, що я вам показав, вибирайте те, що вам подобається. Вам, я маю на увазі команду. Команда, звичайно, має вибрати і зафіксувати для себе інструментарії. Буде корисно відразу зробити, команда збирається, бо віртуально збирається і визначає інструментарій, яким буде користуватися. Як це можна зробити? Ну, наприклад, там хтось отримує завдання, перевірити і подивитись на той чи інший інструмент, потім розповісти всім учасникам, що плюси-мінуси того чи іншого інструменту можна зробити для декількох інструментів і потім вибрати якийсь інструмент. Те ж саме стосується і текстового процесору, те ж саме стосується і таблиць. Тобто все це ви маєте обговорити і затвердити для команди. Це є зрозуміло. Так, далі. Ну і вже неформальне значення діаграми Ганта я давав. Діаграма Ганта – це діаграма, яка використовується для ілюстрації плану, графіка робіт за будь-яким проєктом. Це більш формальне значення. Запитання. Так, на цьому ми перший день завершили.